Понад 100 пожеж, 2 замінування, знешкодження боєприпасів, 3 смерті. Рятувальники підбили підсумки минулого тижня. Майже півсотні загорянь сталося в екосистемах. Палала трава та сміття. У житловому секторі декілька випадків закінчилися трагічно. У середу 20 жовтня загорівся приватний будинок у місті Верхівцевому Верхньодніпровського району. На місці знайшли обгоріле жіноче тіло. У вогні у селі Жовте П'ятихатського району 24 жовтня загинув чоловік 83-го року народження. Також смертю 54-річного чоловіка завершилася пожежа приватного будинку у Нікополі. ДСНСники розповіли, що на вихідних двічі мінували готель Дніпропетровськ на Січеславській набережній. Обидва виклики виявилися хибними. Виявлення та знищення боєприпасів на території області, 20 оперативних виїздів аварійно-рятувального загону спецпризначення на знищення боєприпасів, які були виявлені на території області. Всього було знищено 75 одиниць на підривних майданчиках.